Кропивницькому СІЗО б'ють в'язнів. Така інформація почала ширитись після того, як у слідчому ізоляторі стався бунт. Правозахисники заявляють, що в'язнів молотять уже другий день. 30 з них лежать у медчастині. Декого потрібно було нібито госпіталізувати, але в'язнів відвозили назад у СІЗО. Їхні родичі запевняють, що в ізоляторі над їхніми близькими знущаються. Докази – фотознімки жахливих гематом та синців. А також відео, як із СІЗО, ймовірно, вивозять людей. Підозрюють, що для виховного процесу – побиття. Тим часом в адміністрації Державної кримінально-виконавчої служби України заявили. Зважаючи на випадок групової непокори серед осіб, узятих під варту, що мав місце 16 грудня, в державній установі Кропивницький слідчий ізолятор прийнято рішення про запровадження в установі особливого режиму. Під час цього режиму адвокати засуджених намагались зайти у СІЗО, аби переконатись, чи все добре з їхніми підзахисними. Але їх туди не пустили. Розмову з представником СІЗО один із адвокатів таємно записав. Пройти і побачити, чи дійсно мій підзахисний знаходиться в даній установі, тому що в мене є інформація, що його вчора вивезли звідси. Зайти ви не зможете. Ну, ми вам сказали, ми вас не пустимо. Можете пожаловатися, обращатися. Згодом з'явилася інформація про те, що один із ув'язнених помер. Правозахисники знову ж таки пов'язують це зі знущаннями. А от представник омбудсмена Кіровоградської області не поспішає робити такі висновки. До нього попередньо виїздила швидка медична допомога, надали ввечері допомогу, консультацію, але вночі він все ж таки помер. Ну, прохання не пов'язувати це з безпосередніми обмежувальними заходами, які відбувалися, оскільки тілесних ушкоджень при ньому знайдено не було. Що ж до самого бунту і подальшого розвитку подій, то Олег Кошовий каже, що поки в офісі омбудсмена не беруться шукати винуватців, адже потрібно розв'язати усі вузлики цієї заплутаної ситуації. Як кажуть працівники, вони зайшли на територію і побачили, що з камер почали виходити ув'язнені, і у них були сторонні предмети, там що містили, могли містити загрозу. В свою чергу ув'язнені заарештовані кажуть, що вони не чинили жодного спротиву. Тобто даним фактом буде надана оцінка також органами прокуратури. Утім, правозахисники та родичі ув'язнених занепокоєні, адже особливий стан у СІЗО триватиме місяць, якщо керівництво ізолятора продовжуватиме не впускати ні адвокатів, ні представників омбудсмена, то хто знає, що за цей час буде з в'язнями. Але представник уповноваженого запевняє, що справу триматимуть на контролі. Вже є розпочаті провадження за фактом побиття, тому намагатимуться сприяти прозорому розслідуванню цієї справи.